Це «Пряма мова» і з вами я, Наталя Демидюк. А наша гостя – людина, яка дуже добре відома у сфері нерухомості нашого міста, а також та жінка, якій не чужа благодійність. Катерина Марчук – засновниця агентства нерухомості «Рівненська оселя», керівниця центрів продажу новобудов у місті Рівному. Займається благодійністю, цікавиться розвитком рідного міста. Вітаю, пані Катерино, у нашій студії. Вітаю, пані Наталі. Ви така молода, гарна, амбітна жінка і вже дуже відомі в сфері нерухомості. Вас знають і забудовники, вас знають ріелтори, вас знають люди, ті, які купували чи збиралися продати власне житло. І, зрештою, такий, з одного боку, ніби не жіночий бізнес, але ви в ньому досягли успіху. Поділіться, будь ласка, як давно ви в цій сфері? Так, з радістю поділюся. В цій сфері я вже близько 6 років. Бізнес насправді нелегкий, бізнес насправді трішки не жіночий, тому що в цій сфері крутяться як великі кошти, так і велика конкуренція, можливо. Велика конкуренція, так. Я коли розпочинала, вона була надто великою. Я думаю, що мої конкуренти, я називаю їх до цих пір колегами, ні одного дня вони не були мені конкуруючою стороною, тому що це люди, з якими ти можеш разом заробляти. Але все хороший таки, підхід. Да, але все ж таки вони побачили, мабуть, в мені відразу ту конкуруючу сторону, тому що були різні випадки зі мною, які складалися. Найголовніше, я діяла принципу, да, я так надалі не відходжу від цього, що потрібно завжди говорити правду і робити речі, за які не буде соромно дивитися батькам. Да, і в моєму випадку також своїм дітям. Я це роблю і по цьому рухаюсь. Ви засновниця агентства нерухомості «Рівненська оселя». І ось, власне, як виникла у вас думка створити свою компанію і наскільки важко взагалі працювати молодим бізнесменам в умовах українського ринку? Важко. Важко в умовах працювати в нашій державі, важко взагалі розвиватися, я би сказала би. В нерухомості самі я почала працювати з новобудов, я працювала в центрі продажу. І коли я своїми амбіціями, ентузіазмом, да, своїми... Ви з посади ріелтора розпочинали? Так, своїми думками дійшла до того, що в Рівному вже забудовника не було, що продавати. Мені потрібно було йти на більший загал, це на все місто. Я хотіла завжди щось вищого. В плані давати роботу працівникам, бути лідером, керівником, згуртовувати біля себе людей. Ну, на сьогоднішній день, я думаю, в мене це вийшло. У нас найбільша фірма на ринку Рівного. Ну і це лише початок. Рівненська оселя – патріотична назва доволі? Так. Так, є. Довго ми думали над цією назвою. Вона відразу з першого дня передбачала дещо більше. В кожній області, щоб це була Львівська оселя, Київська оселя. Тому, так як я місцева наша громадянка, почала з міста Рівного. Поки що ви займаєтесь Рівним, я так розумію? Так, Рівне і, можливо, там район. Але ви ще керівниця центрів продажу новобудов міста Рівного. Скажіть, будь ласка, ще трішки про цей напрям вашої діяльності. Угу. Рівненська оселя живе не лише вторинним ринком. Рівненська оселя працює з забудовниками від самого початку до завершення вже передачі ключів для наших сімей, для наших рівнян. Ось ви згадали за молоді сім'ї, а я згадала інші історії, коли люди мали нещастя і таку велику прикрість повірити забудовникам, недобросовісним, віддати кошти, сподіватись на житло, а натомість отримати ті історії, які неодноразово можна читати в ЗМІ. І багато цих людей ошуканих досі шукають правди і шукають вирішення своїх таких ситуацій. Як ви вважаєте, ось ми не будемо шукати зараз, хто в тому винен, але наскільки безпечно довіряти забудовникам і що б ви порадили, аби не потрапляти в такі ситуації? Угу. Я би порадила би однозначно звертатися в агентство нерухомості перевірені, надійні, тому що тут вкладаються особисті кошти заощадження і людина купує максимум 1-2 рази в житті. Це найдорогоцінніше. Тут не має бути ні однієї помилки. Потрібно для ріелторів ламати стереотипи, що ріелтор – це якийсь здирник з лютей і так далі. Ні, а ось існує такий міф, коли люди кажуть,
не потрібні ріелтори, я буду платити зайві кошти, я все так, сам. Так, так. Ми саме Рівненська оселя змінює цю думку. Ми задоволені від того, коли задоволені наші клієнти. Наші клієнти нас рекомендують, дають наші номери телефонів. Ми цим ростемо. Саме задоволенням. Вони нас надихають, і ми хочемо ще більше і більше працювати. Ми ламаємо ці стереотипи, і я надіюся, що найближчим часом, коли буде наша професія в Україні більш легалізованою, то ми зламаємо їх повністю. Про професію. А що зараз заважає зробити її більш легалізованою? І з якими труднощами взагалі доводиться зіштовхуватись вам, як керівнику агентства нерухомості? З труднощів є категорія людей, яка на першопочатках відноситься до ріелтора. Ну, ріелтор – це посередник, так, між продавцем і покупцем. І коли отримує телефонний дзвінок покупця, то спочатку люди більш насторожені. Але їх цікавить там якась нерухомість, по якій вони телефонують. При зустрічі це вже більш теплий зв'язок, це вже людина бачить контакт очі в очі, починають більше нам довіряти. Але насправді важко, мабуть, вибрати для людей. В моєму агентстві я навчаю наших працівників, щоб вони підбирали нерухомість кожному, наче своїм рідним. Тому що тільки рідним ми можемо надати найякіснішу послугу. Тільки але ще скільки людей, скільки клієнтів, стільки певної вподобань? Однозначно. Але ще з ріелтором ми можемо. Людина спочатку шукає одне, але спілкуючись з ріелтором, вона змінює. Ріелтор відкриває насправді потреби людини. А можливо, людина змінює свою думку кілька разів, причому, мабуть, ви теж з цим зіштовхувались? Так, однозначно це відбувається 98% покупців. Всі змінюють. Спочатку шукають одні критерії пошуку, да, вони потім плавно, але збільшується в інакше. Ось, наприклад, я бажаю придбати квартиру, і на що мені звертати увагу, коли я хочу вибрати забудовника, аби справді не потрапити в таку ситуацію, коли віддали кошти, а потім не можна знайти правду, і не можна, немає ні житла, ні грошей. Ну, завжди потрібно, якщо звертати увагу, це на зданий об'єкт в експлуатацію. Ми будемо стикатися все рівно завжди в місті з тим, ну і не тільки в місті, а в інших областях, люди не довіряють, це нормально. У нас настільки є держава, як вам сказати, настільки люди в нас настрашені тими чи іншими органами, людьми, організаціями, що ну, це завжди ризики. Що зараз можу порекомендувати? Ну, це купувати зданий об'єкт в експлуатацію, коли ви даєте кошти. Коли ви вже бачите, що ви купуєте. Так. Тому що, на жаль, по-іншому ніяк. І ще один певний момент, який є надважливий, це репутація забудовника. Так, одним із головних факторів, так скажемо, репутація є. Але я вам скажу, ніхто не знає, що буде завтра. Все рівно людина переживає. Ну, я повторюся, що це нормально, тому що ми живемо в такій державі, де потрібно переживати або щось змінювати. На жаль. Да, на жаль. Говорячи про державу, я знаю, що ви, як людина в бізнесі, цікавитесь не тільки тим, що відбувається в нас в Україні. Ви мандруєте, ви берете участь в різних форумах, ви вдосконалюєте свої знання в цій галузі. І певно, що бачили навіть і такі речі, які хотіли би запровадити в нас в Україні. Да, я вам більше скажу, навіть ми відвідує взагалі Рівненська оселя конференції не тільки між іншими містами, ми ще виїжджали за кордон, я особисто, це був Кіпр, і ми звідти, їхні технології, вони вже пішли далеко-далеко вперед. Це та держава, де довіряють люди, це та держава, де забудовники беруть кошти в стадії будівництва, і це нормально, тому що немає ніяких ризиків. Славно, звісний Кіпр. Так, на жаль, в нас чуть інакше, але все те, що ми могли впровадити в нашому місті, я його дуже люблю, все те, що могла зробити, то я його тут зробила. Але я знаю, що є і ряд питань в нашому місті, якими ви не задоволені. Ось давайте про них зараз поговоримо. Ну, що стосується сфери нерухомості, їх є багато. Навіть наше місто могло би розвиватися більш стрімкішими кроками, воно могло би збільшуватися в рази, так скажемо, ми могли більше пишатися ним.
На жаль, наша така корупційна схема не дає. Ми саме нерухомість, бізнес має інвесторів різних ланок, так, які готові впроваджувати, готові заходити в наше місто, давати якісь інвестиції. Ну, повторюся, на жаль, до нашої корупційної схеми, з ким би ти не спілкувався, хто би не виявляв би бажання, це доходить до якогось кроку. Це до кроку нашої корупції. Тільки ми... А вам особисто доводилось зіштовхуватись з корупційними моментами, про які ми зараз говоримо? Так, особисто нам було в нас такі речі, але ми скористалися нашими правоохоронними органами. Навіть так? Так. Дуже приємно, що правоохоронні органи реагують, і до них все ж таки можна звернутися, якщо зважати на ваш приклад. І на вашу думку, що не вистачає нашому місту, аби, я не кажу стати Кіпром, про який ви згадували, але зрештою для того, щоб мати справді розвинену інфраструктуру і якось так більш швидкими і впевненими темпами розвивати будівництво? Інвестиції. Нам потрібні інвестиції, нам потрібні, не знаю, скільки років підряд говорять про генплан нашого міста, якого немає, да? Хотілося б його мати, хотілося б інвестор, який приніс би сюди кошти, потрібно передивитися всі промзони, чи є, немає обтяжень, чи немає обмежень, чи можна там будувати. Ну, в Рівне, повторюсь, готові вкладати. Наша корупційна схема цього не дозволяє. Наші, так скажемо, чиновники, ми на сьогодні прийшли до того, що в нас на все, що для держави, грошей немає, так? Для нас, для людей. А на особисті потреби вони є, на жаль. Ще спостерігаємо таку картину, що забудовники іноді будуються в центрі міста, де, здавалося б, вже навіть і неможливо нічого збудувати. Ми бачимо, як там з'являються високі будинки. Є забудовники, які обирають інший шлях. Вони йдуть методом розширення і будуються за межами міста, утворюючи такі великі спальні райони. Ми знаємо, їх кілька є в нашому місті. Так. І є вже навіть позитивні відгуки. Наприклад, ваша думка? Я розділяю з всіма її, тому що є різниці, я завжди, навіть коли до нас приходить покупець, адже ріелтор так рекомендує, я завжди рекомендувала би щось більш озвиненіше. Дуже добре, що в центрі міста виросла одна новобудова, але коли ти виходиш з своєї гарної новобудови, ти бачиш занедбане місто, занедбані вулиці. Ти живеш в центрі міста, але ти не бачиш, де ти живеш. Це можуть бачити навколо тебе, да? Навколо тебе з будинків, і можуть лише перше думати, питання, Боже, як це тобі добре. Парковки, стоянки для автівок. З цим в Рівному, я б сказала, просто біда. Біда. Велика біда. І якщо будувати по місцевості, які йдуть на прилеглі території, якщо будувати більш поза межами, більше в районах, це дозволяє вирішити цю проблему. Вирішити певно, цю проблему. Пані Катерино, ось вже згадували, ви багато буваєте за кордоном. А чи не виникала у вас думка і бажання, я думаю, що виникала, коли в нашій країні розпочалася війна і багато таких нехороших і нерадісних зовсім подій, вам, певно, що спадало на думку покинути країну, поїхати так за кордон, мабуть, про це багато хто думав, але ви лишаєтесь в Рівному. Так, я вам скажу, навіть в нас були роздуми того самого Кіпра, тому що ця країна розвинена, лягла нам до серця, але ні. Все рівно, повертаючися в місто, ти можеш поїхати на тиждень, ти можеш поїхати на два. Но проходить якийсь, да, якийсь невизначений термін, ти хочеш до свого, до рідного, тут рідні вулиці, тут рідні люди, навіть якщо ти їх не знаєш. Ну, тут все рідне, тут батьки, тут твоє коріння, тут твоя школа, тут твої друзі. Ну, однозначно діти. Ні. Я хотіла би так, щоб так само думали мої діти, я їх цього навчаю. Ви ще якось ділилися своїми мріями і згадували, що хотіли б, щоб діти ваші також лишилися і жили в Рівному. Так, да, це мої, так скажемо, зараз, мабуть, найголовніше завдання. Ну, там освіта моїх дітей, в мене є хлопчик, в мене є дівчинка, але в найпершу чергу це, щоб вони жили тут. Щоб вони не мріяли, мабуть, кожен дитинство. Але для того, певно, ще треба багато зробити, аби в дітей було бажання все ж таки не шукати щастя за кордоном, а розбудовувати власне місто і лишатися у власній країні. Так, я думаю, треба починати з нашої влади, треба її повністю руйнувати, потрібно заводити нових людей, нову команду, щоб це були справжні патріоти нашого міста, в яких є підростаючі діти, там, скажу, на власному прикладі. Нам потрібно думати і робити для дітей, не тільки для себе. Потрібно все це змінювати. Хто, як не ми, не сьогодні почнемо це робити.
З іншого боку, я знаю, що ви не тільки успішна бізнес-леді, а ви ще займаєтесь і благодійністю, але ніколи про це не говорите. А я вас про це запитаю. Не говоримо. Я поясню, чому. Це якась така тема табу. Вона була до якогось часу. Після того я зрозуміла, що чим більше ми будемо говорити про це, чим більше ми будемо висвітлювати цю проблему, тим більше людей почне допомагати. Да, ми займаємося. Справді, з одного боку, кажуть, що добрі справи робляться тихо і мовчки, а з іншого боку, це хороший приклад для наслідування і для інших. Так, почала їздити я своєю сім'єю. Ми якогось дня просто встали, це близько півтора роки назад. Ми взяли всі, відібрали іграшки, весь одяг, який просто лежить, і ми знали, що є дітки, яким цього не вистачає. Ми поїхали в дитячий будинок, і після першої зустрічі в дитячому будинку ми захотіли бути завжди з нами. Це ще одна наша новостворена сім'я. Який це був будинок? Ми їздили в Олександрію, в реабілітаційний центр. Це там знаходяться дітки, яких тільки забрали від батьків, і задача вихователів 90% проходять курс реабілітації. Да, що мама більше, мама які більше ваші враження ніколи не були? Прийде. Плач, сум. Я як мама, мої діти це побачили. Мої діти там до цих пір їздять зі мною, ми їздимо кожних вихідних. Я не хочу про це наголошувати, але хочу поділитися з людьми, щоб розуміли, наскільки є проблема в нашому місті і не тільки з такими дітками. Я дізналася корупційну схему, навіть яка присутня в нас в Рівному. Я її буду висвітлювати. Я за півтора роки, я кажу, дуже багато назбирала інформацію, тому що насправді не по цьому дитячому закладу, взагалі по наших дитячих будинках, існує корупційна схема до сімей, які хочуть встановити, не можуть, бо немає коштів. Я, до речі, не вперше теж чую таку інформацію, що не завжди просто всиновити дитину, хоча здавалося б, що може бути прекрасніше, коли сім'я хоче забрати до себе дитинку і подарувати їй любов і турботу. Да, я скажу, тим паче, коли ти приїжджаєш до тих дітей, їх є там 40-50 чоловік, ти не можеш їх всіх обняти. Вони хочуть тебе всі обняти, а ти не можеш. Ти хочеш їх всіх приголубити, і ти не знаєш, як їм допомогти. І я вам скажу, це дуже важко, і не кожен зможе, тому що коли ти їдеш назад, тебе серце просто рветься. Воно рветься, розривається, коли твої діти ставлять тобі питання, і хотів би забрати їх до себе додому всіх. Ну, зрозуміло, що немає можливості всіх це зробити. Але щоб їм допомагати, я хотіла би чим більше людей, щоб це бачили, тому що це насправді на нашому рівні людей, якщо не чується там наша влада, то хто як не ми будемо згуртовуватися. Цим Рівненська оселя займається. Наші бізнесмени, наші друзі, наші партнери, ми їх вдягаємо, взуваємо, ми робимо їм ігри, ми робимо з ним їсти, тому що з ними їсти саме найелементарніше вони не знають. Да, ми робимо хот-доги, салати, ми робимо різні презентації, ми знімали їм відео, ми привозили їм ніби дзідзьо і казали їм, що це наш справжній. Ну, тобто ми живемо цим. Кожні вихідні до карантину ми цим жили. Я і моя команда, мої товариші, мої знайомі, в цьому є учасниками. Я коли слухаю вас, хочеться поставити ще одне запитання. Де ви берете на це все стільки енергії? І навіть, певно, здогадуюсь, що ця енергія – це сімейна підтримка. Так, мене дуже підтримують мій чоловік, мої діти, вони зі мною розділяють це все. Я вам скажу, і це, мабуть, десь далі з дитинства. Я є тою дівчинкою в батьків, де я до цих пір не один раз кажу, що тат, як ви нас так виховали? Як мені виховати моїх дітей, щоб настільки вони були людськими, не хваливши себе, щоб в них були оці людські якості? Тому що на сьогоднішній день це йде рідкість. Тим паче в наш час. З самого дитинства були випадки, коли батьки давали кишенькові кошти, я своєю меншою сестричкою, як би це не звучало, бо я їх не витрачала на себе. Я жила в центрі міста, біля драмтеатру. Ви вміли економити кишенькові гроші? Так, да, ми їх любили економити і завжди були без хатчинки біля нашого Аміго, біля Златої Плази, тоді ще це був будинок одягу. Ми їх обігрівали, ми купували чай, ще. Театральна площа, хто пам'ятає, це були бабусі, які сиділи з термосами, де ще там сімечки продавали, зернята. Ми обігрівали. Я насолоджуюсь від того, що я можу бути корисна для людей. Там всі, хто мене знає, що хтось отримує від чогось інакшого задоволення. Я, коли бачу щасливі очі, я від цього щаслива.
Пані Катерино, ось ми говорили про добрі справи, і дуже хочеться, щоб у вас і надалі хватало енергії, підтримки сімейної, і вистачало цього такого внутрішнього вогню це все далі продовжувати. Але ще й один момент, повертаючись до бізнесу, неодноразово можна було почути в цій студії таку фразу, що саме бюрократія є тим каменем спотикання для багатьох бізнесменів, які хочуть і бажають, і, в принципі, навіть мають можливості розвиватися. Але все впирається не стільки іноді в корупцію, скільки в звичайну бюрократію, яка затягує звичайні такі процеси, які б, здавалося, можна вирішити за тиждень-два на тривалий період часу. Угу. Я з ними стикаюся в нерухомості. Я стикаюся з проблемами людьми, що стосується саме нерухомості. Я є людиною, яка, мабуть, не може з власної волі допомогти, тому що багато хто знає, що є неприватизовані землі. Да? Це зараз старші люди, це наші клієнти, які не можуть собі цього дозволити. Тому що наша корупційна місцева влада, щоб приватизувала людина земельну ділянку, на жаль, прагне великі кошти. І дуже багато сімей, які хотіли там продати, розміняти, просто цього не роблять. Вони не можуть продати свій будинок і половину коштів віддати для когось, для підтримки чиїхось сімей. Це все повинно вирішуватись, на мою думку, на законодавчому рівні. І, певно, у вас в компанії працює чимало хороших юристів. Так, це наше, мабуть, основне основні наші працівники це будуть юристи і є юристи для того, щоб допомагати таким людям. Але, на жаль, це потрібно всім разом, нам, рівнянам, взагалі на всеукраїнському рівні. Потрібно про це говорити. Якщо ми будемо погоджуватися з цією системою, ми будемо учасниками. Я є та людина, яка ніколи не погоджувалась, і це знають. Я завжди про це говорю. Дуже приємно, що ви так з гордістю розказуєте про ці речі, бо справді кожна людина, певно, яка йде проти системи, вона так чи інак ризикує і ризикує в тому числі власним бізнесом. Я це розумію. Я вам скажу, що ми неодноразово над цим мали такі думки, да? Але я нічого поганого не роблю. Я знаю і вірю в те, що не можуть погані вчинки. Ні, можуть, давайте бути реалістами, можуть, але все рівно, в мене не можуть. Я є людина, я нічого поганого не роблю. Я допомагаю людям. Я думаю, що це найважливіше і найкорисніше, коли ти допомагаєш і на заміну не хочеш отримати щось. Да? Я не допомагаю так, щоб мені там десь було сількість плюси, я їх записую. Ні, я допомагаю, буду це робити. І для мого бізнесу всі знають, що краще до мене в мій бізнес не йти, краще дорогу не переходити. Згідно законодавства, так, але згідно законодавства, ми все добре. Тобто ви за здорову конкуренцію і за прозорий бізнес. Однозначно. Пані Катерино, маючи вже такий досвід, от скажіть, для ринку нерухомості 6 років, які ви провели в цьому бізнесі, це багато чи мало? Я вам скажу, це не багато, не мало. Для Рівненської оселі, для моєї, вона відсвяткувала недавно 5 років, це ще юне дитятко маленьке, яке тільки скоро піде в школу, яке тільки навчається. Але з іншого боку, за цей час змінився ринок, і він продовжує змінюватися. Продовжує змінюватися в кращу сторону. Я вам скажу, якщо не виїжджаючи за межі нашого міста, то я можу спокійно говорити, що ми гарно розвиваємося. На жаль, коли ми покидаємо межі нашого міста, нашої країни, ми просто розуміємо, що ми не розвиваємося. Ми дуже-дуже-дуже маленькими кроками, можливо крокуємо, можливо, навіть і ні. Користуючись нагодою, ваші побажання тим нашим глядачам, хто зараз нас дивиться, тим, хто цікавиться ринком нерухомості і, можливо, навіть планує звернутися до ріелторів. На що звернути увагу, так? На що звернути увагу? На людей. Я вам скажу, що звертайте увагу, мабуть, завжди на людей. Якщо вона вам імпонує, мабуть, якимось духом, да, ознайомтеся. Зараз відкриті скрізь, настільки зараз вести бізнес простіше, тому що можна Google, з ним Facebook. Ознайомлюватися. Так. Google, Facebook, настільки приємно, коли до нас приходять і кажуть, о, ми вас бачили, о, нам вас порекомендували, о, нам про вас говорили. Я думаю, що це запорука бізнесу, да, іде. Дій так, щоб до тебе звернулися, і в тебе буде все добре. Яку маєте найбільшу мрію?
Ну, я скажу, що мрія в мене йде, не знаю, правильно, неправильно, не для бізнесу ні в якому разі, не для своєї навіть сім'ї. Я в дійсності щиро хочу, щоб всі діти мали мам, мали сімей своїх або мали тих сімей, які хочуть, ну, і які будуть їхніми. Це найголовніше, так, за що би я дуже-дуже хотіла би. Дякую вам за розмову. Бажаю щиро успіху, адже ви якраз представниця такої нової генерації українських бізнесменів. І нехай ніяка корупція і бюрократія не стає на заваді розвитку. І вам нагадаю, що сьогодні нашою співрозмовницею була Катерина Марчук, засновниця агентства нерухомості «Рівненська оселя», керівниця центрів продажу новобудов міста Рівного і жінка, якій не чужа благодійність. І я ваша ведуча Наталя Демидюк. Дивіться ITV. Побачимось. Thank you.